Я знаю, що суспільство чекає великої зміни. Серед тих, хто раніше працював і вже пішли Дмитро Сергійович, він буде займатися іншою роботою. Зараз пані Бустик і пан Панченко переходять. Пан Бустик буде працювати в Києві, наскільки мені відомо. А Панченко я запропонував, щоб він залишився в якості радника, він буде працювати в якості радника. А по тих змінах, які плануються і будуть проходити нові люди, зі мною приїхала команда з 10 чоловік. Ми зараз в якості працюють вони в якості радників і будуть поступово призначатися. Хто буде з них призначений, ще невідомо, тому що на процес призначення впливають там різні процеси. Це, по-перше, потрібно пройти співбесіду і в офісі президента, і в кабінеті міністрів, і після того, як будуть зібрані всі погодження, що ці люди дійсно відповідають по своїх професійних і морально-етичних якостях, вони будуть призначатися. Це люди з Полтавщини чи з інших регіонів, можливо, будуть впроваджувати досвід інших областей на Полтавщині? Я не хочу зараз казати по конкретиці, тому що до того, як вони пройшли всі етапи співбесід, це передчасно. Чи в департаментах будуть якісь зміни, в департаментах регіонів? По керівниках я поки що не планую таких змін, по їх підлеглих планую.